Ночью 12 спим, встаю утром 12, а так 14. Ну, невыносимо, невыносимо. Вот это все включаем, все, что горит. Потому что ходим в этих, в сапогах, надеваю бахилы и хожу в сапогах. И одетая спим, в шапочке сплю. Сплю в большом этом. Ну, в общем, это просто, просто крик души, честное слово. Від старту опалювального сезону в Дніпрі пройшов місяць, а мешканці кількох будинків вулиць Гончара та Писаржевського його і не відчули. Нагадаємо, багато років тому ці будинки міська рада передала на обслуговування приватній компанії «Теро ЛТД». І, як кажуть місцеві, без їхнього відома. Договорів із приватниками вони не підписували. Нас, в принципі, упрекали, що ми заключали договор з частною фірмою. Тоже представители городских властей. Мы его не заключали. Вот я его не заключил. Мне отопление по такому тарифу не надо. Як наслідок, приватники не опалюють, а у міській раді відповідають, що впливу на підприємство не мають. Власне, Тетяні подібну відповідь дав особисто міський голова. Щоправда, в коментарях на сторінці Фейсбуку. Власті від нас, я би сказала, відхрестились, сказали, що ми самі винуваті, что мы сами выбрали себе такого подрядчика, хотя это неправда, и что даже не сказали, что мы не можем помочь, извините, а сказали, разбирайтесь сами, да, назовем это так. Люди розповідають, що за холодні батареї їм навіть надсилають платіжки, а тарифи компанії ледь не найвищі у місті. Они присылают платежки, если они не начали отопительный сезон, и тогда сам пользователь должен клопотать о том, чтобы сделали перерасчет и так далее. На контакт із мешканцями працівники Теро ЛТД не йдуть. Дев'ятий канал також неодноразово намагався поспілкуватися із працівниками котельні та додзвонитися до підприємства, але марно. Цього разу ми особисто навідались до адреси, що вказана у платіжках – вулиця Гоголя, 15А. Они переехали. Да. Куда не знаю. Они не оставили визиточку. Про переїзд компанії у невідомому напрямку нам розповіли і мешканці будинків на вулиці Гончара. Прихожу, там все закрыто, никого нету. Ну и не открыла другую дверь. Мне сказали, что они уехали, мы даже не знаем куда. Я выхожу, на этом стоит сторож, который пропускает машины, там все, следит. Я его спросила, он говорит, их там что-то три дня или что там были люди такие, которые там все документы им перевернули, все, и они убежали. Вот это все, что мне сказали. Заручниками ситуації є і мешканці будинку номер 8 на Писаржевського. Вони вже не шукають справедливості у міської влади, а спілкування з Теро ЛТД марне вже кілька років. Вирішення ситуації люди вбачають у від'єднанні від центрального опалення і встановленні автономного. Але ситуація ускладнюється тим, що необхідна згода кожного мешканця багатоквартирного будинку. В доме очень много пенсионеров, которые считают, что это все равно какие-то вложения должны быть для того, чтобы первое оформить, второе сделать собственно отопление. Поэтому те, кто может это сделать, наше зеленое правительство поставило в заложники перед всеми остальными. Как бы это единственное решение, которое мы можем принять. Дев'ятий канал не втрачає пильності і продовжує слідкувати за ситуацією з опаленням будинків на Писаржевського та Гончара та шукає зв'язок із загадковою компанією «Теро ЛТД», юридична адреса якої тепер веде у Запоріжжя. Щойно як відповідь отримаємо, так її і оприлюднимо. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.